По-перше, це тому, що для любої програми, для любої ініціативи класної потрібно, щоб були і ті, хто це роблять, а також знайти тих, хто це буде робити, хто стане наставництвом. Так як наставництво – це безоплатна форма, згідно з законодавством, то підготовка на популяризацію, знаходження і рекрутингу людей, які б стали наставниками, потрібен був час. А також ми зробили таку модель класну на сьогодні. Це співпраця між державними органами влади, які відповідають за це. Це центри соціальних служб, справ сім'ї, дітей та молоді обласний, і громадськістю. Ми створили громадську організацію, ініціативу і почали розбиратись, почали впроваджувати, почали будувати цей шлях, ці поступові кроки, для того, щоб це було дійсно якісно і діти отримали доброго друга, наставника. Це в нас, в Миколаєві, ми почали саме з дітей статусних сиріт та позбавлених батьківського піклування. Але наставництво і розроблялось для соціального сирітства, тобто для тих дітей, які не можуть бути розміщені і прийняті в альтернативні сімейні форми. Тому саме для них і є наставництво. І в цьому його універсальність, що люба дитина має можливість отримати наставника.